Знала, привет, вы на канале Читать Крипто. Бутюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні в мене отака книга. Це трилогія. Ось від Абабавала Гамага. Ось трилогія таємниця. Автор Андрій Кокотюха. І ще у нас є ще одна трилогія, яка називається Імназис. Ось, а ще від Фоліо, теж Андрій Кокотюх і трилогія. Дві книги з них і автограф. Ці. Оці є. Ось. Зараз я вам скажу ще в які. І от ці. Ось. І я тільки першу прочитала за два дні. І Андрій Кокотюха дуже любить Миргород. І це йде про селоко біля Миргорода. Ось. І він сюди в Миргород дуже багато їздив. Ось. Таємництво козацького скарбу. Був Богдан, ну, і він був сильний. То він ось. І був Данило, він був розумний. Тобто це дві різних людини. Один був розумний, ходив Данило. Був розумний, ходив в гімназію, був мудрий. От Богдан був сильний, обрали футбольної команди, він був завжди на фізові гарні оцінки получав, отримував. Ось. І він один раз, Богдан, потрапив в таку ситуацію. Мову вже було сумно, якось невесело з друзями, які були однолітками. Тому він пішов до старших в банду круту, які вирували мобільники та гроші в тих дітей, які були менші та були такі охайні, що в них точно були батьки багаті. Ось, мені казали, тільки нікому не кажи, запугували їх, але один хлопчик розповів, тому розповів батькам, а батьки розповіли поліції. Та Богдана поставили на учет. Ось. А Данил, а потім до нього ще казали. Оці, він більше не хотів разом дружити з цими хлопцями. А вони сказали, або буде з нами, або принайти гроші. Або будемо тебе бити. Одного разу, коли вони зустрілися, то підійшов Данило з величезною псиною такою сусідською, потім опинилося, їх розлякав. І тоді вони вже подружилися. Ну, а разу, коли вони йшли із школи, Богдан йшов із школи, Данило ж сидів на лавці. Знаєте чому? Бо у нього були такі двері, що ти їх закриваєш, тоді тільки з ключом можеш відкрити. Ось. І він хотів собі розігріти супу, коли прийшов із школи, але він поставив, але забув, що у нього немає хліба. Тому по нього пішов. Але коли він вийшов і вже закрив двері, опинилось, що ключі-то на столі лежать. І тоді Богдан вирішив, що він же при ним винен, тому він заліз по трубі і зупинив газ, плиту і відкрив двері. А якась бабуся з вікна побачила, що він же лізе, тому вона подзвонила поліції. Ось, і тоді Данило багато раз казав, що це
він забув виключити просто газ, вийшов, а ключі то там залишились. Що Богдан спас їм квартиру. Ось, а потім вони здружилися, їхні батьки розмовляли і сказали: добре, дружіть. Ось, Данило любив читати, а Богдан ні. Тому Данило підсадив на читання Богдана. Ось, і тоді, коли до бабусі Данила поїхав, то й Богдана з собою взяв, бо було б їм би сумно. Ось, і там була така компанія з 6 людей, ось, яких була, ну, знаєте, такі компанії, ось, і вони, була така умова, або ти кожну першу рибу віддаєш, а не кожну другу. Тобто першу зловив, їм віддаєш, другу зловив собі і знову першу їм. Ось. І можуть ловити рибу ті, знаєте, хто? Хто, ну, не віддавати жодної риби. Знаєте, хто? Хто держиться в старому домі, будинку, такому маєтку, цілу годину вночі. Ось. І було дуже багато веселих історій. Був ось страус, був футбол, і була ще дівчинка. І знаєте, чому він був футбол? Я вам не розповім. Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Дуже красива. Ось, дуже рекомендую. Чорно-білі ілюстрації. Ось, мені сподобався кінцівка. Це детектив, де багато гадок. І одна з гадок була легка, а другі... Перше, вони так довго не могли розгадати, а я просто за 10 секунд розгадала. А наступні, які були набагато важчі, вони за півчаса вже розгадали. Ой, дуже рекомендую. Ну а всім па-па-па-па!